Шановні присутні, на 57-му позачерговому сесію 26 депутатів прибуло 14. У кого які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Поступила пропозиція роботи для 57-ї сесії позачергової ради розпочати. Роботу 57-ї сесії позачергової ради оголошую відкритою. Сьогодні пропонується секретаря нашої сесії обрати Полтавець Наталію Станіславовну. Хто за те, що секретарем нашої сесії обрати Полтавець Наталію Станіславовну, прошу проголосувати. Хто за? А Олександр не може? Він був секретарем на місце. Так він же жінка, ми ж рішили, що він закрив. Ні, так другого. Вже взагалі такий секретар підграє до своєї сесії. А не він на його вікували за нас. Він ще не Ну, це правильно сказано. Це секретарі. Для ведення підрахунку голосів нашої сесії необхідно обрати лічильну комісію. Пропонується обрати лічильну комісію з складу керівного депутата і працюємо в Зелене. Пропонується до складу лічильної комісії обрати Дудне Світлану Леонівну, Петриченко Юрія Михайловича, Понятенко Аллу Йовну. Хто за те, що до складу лічильної комісії обрати Дудне Світлану Леонівну, Петриченко Юрія Михайловича, Понятенко Аллу Йовну, то прошу проголосувати. Проти. Приймається. На розгляд 57-ї сесії позачергової 8-го скликання у вас на руках порядок денний. Кого які будуть пропозиції? Поступила пропозиція порядок денний 57-ї позачергової сесії селищної ради прийняти за основу. Хто за те, що прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти. Дивиться на мене. Зараз проведу реалізацію сьогодні.
Scusate, speriamo che Brode, prima figlia doppia, Шановні колеги, пропозиції Миколи Павловича за рекомендації революційних комісій, вони підтримали дану пропозицію. Пропонується виключити в порядку денного питання номер 1 про затвердження посади заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів селищної ради. Пропозиція виключити. Scusate, che vedi del porядку денного питання номер 1 про затвердження на посаду заступника селищного голови. Прошу проголосувати. Хто за? Призначаємо. Проти. Тримався. Приймається. Ще є доповнення. Більше не надходило, пропозиція в цілому затвердження. Хто за те, що порядок денний затвердити в цілому, прошу проголосувати. Хто за? Проти. Тримався. Приймається. Анатолій, ви прийдіть. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про нову редакцію положення про службу у справах дітей, 12 комітетів Київської селищної ради. На комісіях питання розглянуто, комісії погодили внести зміни до рішення другої сесії Київської селищної ради, подвоєнню юридичної служби у справах дітей, 12 комітетів селищної ради. Тут написано, я не можу є. Тут за те, щоб дане рішення прийняти основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, як рішення нашої сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Переходимо до розгляду слідуючого питання порядку денного. Про внесення змін до показу після Київської селищної територіальної громади на 25 рік. На комісіях дане питання розглянуто. Комісії рекомендують внести зміни. Запитання до Вікторовни є. Хто за те, що за рішення прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Хто за те, що за рішення прийняти в цілому, як рішення нашої сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Інші чоловіки. На цьому роботу я десятку і позачергової сесії оголошую закритою.